Запоріжжі розробили та виготовляють наземні дрони для військових. Наразі зібрано вже понад 50 таких керованих платформ із можливістю встановлення бойового модуля «Турелі». Пересувається така машина за допомогою дистанційного керування. Оператор може вести вогонь з будь-якої відстані. Одного заряду батареї в базовій комплектації вистачає на 10 кілометрів ходу. Винахідники називають свій проєкт некомерційним, виготовляють за власний кошт, частину комплектуючих надають військові та благодійники. Наразі у виробництві майже 20 таких платформ. Є співпраця з військовими, котрих є потреба, котрі теж в більшості допомагають на моменті виготовлення саме комплектуючим. Звертаються військові, є конкретна задача, конкретні ТТХ, ми це все виготовляємо, передаємо військові підрозділи.